Тим часом вітаю вас в студії Олександр Соломаха і наш гість – це Сергій Лип'явко, доктор історичних наук, професор Ніжинського державного університету. Доброго дня. Дуже радий бачити тебе в студії. Почнемо говорити з міжнародних новин і головною топовою новиною усього минулого тижня – це були вибори у Німеччині у Бундестаг. У неділю вони відбулися і ми вже знаємо результат, що найбільшу і без, як кажуть, заперечну перемогу набрав блок ХДС-ХСС, який очолює Анджела Меркель. От колись у нас гість був у студії, це був Віктор Мироненко, тобі так само досить знайомий історик і політолог, і він говорив, що незважаючи на вибори в Сполучених Штатах Америки, у Великобританії, у Франції, вибори в Німеччині для України є найбільш головними виборами. От чи можеш ти погодитися із думкою політолога, і чому для України ці вибори настільки важливі? Що нам від них очікувати? Я повністю погоджуюсь з думкою Віктора Мироненка. Справа в тому, що Німеччина з часу її об'єднання в середині 19 століття є надпотужною європейською державою. І, власне кажучи, до певної міри проблема Німеччини привела до двох світових війн, тому що старі імперії не знали, що робити з цією новою державою, і навпаки, нова Німеччина шукала місце в світі. Зараз, слава Богу, це більш-менш усталилося, і Німеччина відбулась як найбільша європейська потуга. Треба також розуміти, що нинішній Євросоюз фактично очолює Німеччина, хоч формально вона це буде завжди заперечувати, але факт залишається фактом. Тому від позиції Німеччини залежить позиція Євросоюзу, в тому числі щодо України. І якщо говорити про розклад міжнародних відносин, то зрозуміло, позиція Німеччини – це позиція Євросоюзу, це позиція Євросоюзу щодо Росії, це позиція Євросоюзу в стосунках із Німеччиною. І це все коло визначає таке, яке буде ставлення міжнародної спільноти до України. От президент України Петро Порошенко вже привітав Анджелу Меркель із перемогою. Він сказав, що у справі перемога партії канцлера Німеччини Ангели Меркель на виборах наближає відновлення територіальної цілісності України. Ну, це він, я ще раз повторю, заявив у своєму вітанні з перемогою на виборах. Чи справді нам слід пов'язувати безпосередньо перемогу блоку ХДС-ХСС християн із тим, що це буде якось вплине на те, що ми не лише відновимо наш суверенітет, скажімо, над Донбасом, а і з такою перспективою на Крим? Відновлення суверенітету України, вирішення українських проблем – це справа насамперед українців. І якщо у нас, наприклад, ми зможемо дати ладу власній державі, то зовнішня підтримка буде потрібна, але в меншій мірі. Тобто я хочу сказати, що покладатись насамперед на зовнішні сили неправильно. Але при всьому тому перемога Меркель означає, що Німеччина буде дотримуватись того самого курсу, який був перед цим, і, можливо, позиції Німеччини стануть ще більш чіткими і більш проукраїнськими. Але на сильну подвижку сподіватись не доводиться. Чому? Тому що німецький бізнес дуже сильно зав'язаний на Росію. Причому, знову-таки, як історик скажу, що німецький бізнес дуже сильно зав'язаний на Росію ще з кінця 19 століття. А коли німці вкладали величезні капітали в Росію, власне кажучи, як британці, бельгійці, французи, і дуже цікавим моментом є те, що ті самі 20-30-ті роки Радянський Союз і Німеччина фактично виступали єдиним фронтом проти західних країн, при тому всьому, що між ними були великі розбіжності, але тим не менше. І тут, якщо враховувати інтереси німецького бізнесу, то він виходить з Росії потихеньку, німецький бізнес не хоче втрачати величезний російський ринок. Як стало ясно із подій останніх півтора десятки років, німецький бізнес чесний в цілому, але навчився жити в корумпованій Росії. Про це говорять цілий ряд конкретних прикладів.
І тому, звичайно, Анжела Меркель має враховувати оцю от ситуацію. Росія порушила всі міжнародні домовленості, і тому в цьому відношенні вона є небезпечною для Німеччини, як і для всіх європейських країн. Але з іншого боку, бізнес є бізнес, і от тому цей баланс між політичними пріоритетами і інтересами бізнесу, він буде примушувати Меркель вести себе майже так само, як зараз, з невеличкою подвижкою, можливо, в бік України. Ну, фактично, в переддень виборів Меркель заявила, що в разі перемоги на виборах санкції проти Росії будуть посилені, навіть в такому вигляді, як вони були, вони вже не залишаться. Це перше. По-друге, треба враховувати, напевно, що Німеччина – це є одна з державою нормандського процесу з приводу мирного регулювання на Донбасі. Наряду із Францією і Німеччина відіграє там чи не найголовнішу скрипку, треба думати. Інше питання, що в зв'язку із Брекситом Великобританії, яка виходить із Євросоюзу, перша неформальна скрипка, напевно, так само переходить до Німеччини, і тому роль Німеччини після цих виборів на найближчі роки вона об'єктивно буде посилена. Я думаю, що це дуже важливо, але хотів би звернути увагу тебе на от третє місце на виборах, майже 13% набирає альтернатива для Німеччини. Це така радикальна політична сила, яка фактично і вперше там за більш ніж 50 років прийшла до влади, ну, набирає майже 100, як кажуть дослідники, 100 місць у Бундестазі, це не так вже і мало, і в основному електорат – це Східна Німеччина. От як можна прокоментувати успіх цих радикалів, цієї альтернативи для Німеччини, тим більше, що говорять, що за цією політичною силою десь видно, що ростуть вуса Росії. Я теж хотів би почати з історичних паралелей. Свого часу Радянський Союз, особисто Сталін, підтримували Гітлера і націонал-соціалістичну партію 20-х, на початку 30-х років. Ну, власне кажучи, до 41-го року була дружба фронтшафт Радянського Союзу і Німеччини, при тому всьому, що вони готувались до війни один з одним. Тому тут теж нічого нового немає. І нинішній, ну, якщо можна так говорити, реваншизм в Німеччині пов'язаний все-таки як з об'єктивними, так з об'єктивними причинами. Зараз світ відкритий, дуже багато людей їздить в Німеччину і дійсно говорять, що от певні тертя такі в зв'язку із великою кількістю мігрантів в Німеччині вони є. І очевидно, нічого дивного, що ті 10-15% виборців Німеччини, які проголосували за цю праву партію, вони виразили таким способом невдоволення ситуації, яка є. Якщо брати чисельно, 10-15% – це не так багато. Можна навіть говорити, що в демократичній країні це просто відображає ситуацію, яка склалася на даний момент. Далі, що стосується лозунгів цієї партії, то очевидно, треба розуміти, що теж історично Німеччина мала подібні лозунги, і те, що, незважаючи на 70 років післявоєнних, незважаючи на повну, скажімо так, ідеологічну, психологічну санацію німців, зникнути все те, що було раніше, не могло. Крім того, ґрунт для правих рухів породжується цілим рядом обставин, які, знову-таки, закладені просто в природі будь-якого народу, бажання все-таки кожного народу повністю вирішувати свою долю в плані тому, що в крайньому варіанті це може бути, скажімо, от як в Німеччині зараз проблема, яка виникла, не пускати в хату нікого, хто сюди приходить. І от частина німців, очевидно, зреагувала таким чином. Тобто, з одного боку, це небезпечний сигнал в зв'язку з тим, що в Німеччині, що в Франції праві радикали набирають голоси. Але з іншого боку, це дійсно дуже чіткий показник того, що зараз відбувається в європейському суспільстві. І ще саме останнє, що хотів би сказати з цього приводу. Не треба також забувати, що європейські нації так чи інакше старіють. І проблема виникає в тому, що їм потрібні робочі руки. І об'єктивна сторона також складається в тому, що за рахунок мігрантів просто поповнюється робоча сила. І в німецькому, французькому суспільстві це розуміють,
І виходить ось така ділема. Збільшувати кількість молодих робочих рук – це значить збільшувати кількість мігрантів. Чомусь Франція, Німеччина свого часу, от в 90-х роках, закривали кордони для колишнього Радянського Союзу, потім для поляків, для Центрально-Східної Європи відкрили, але дуже відкриті кордони були для Близького Сходу, для Африки. От зараз пожинаються плоди тієї ж і економічної, і соціальної, і демографічної ситуації. Тобто мова йде не тільки про чисту політику, мова йде про комплекс всіх причин разом взятих. Упродовж теми Німеччини, Росії ще додамо до цієї теми і Польщу. 17 вересня майже непомітною в Україні була дата, яка дуже важлива для Польщі. Польща цей день відзначає як початок Другої світової війни з Радянським Союзом. Ми звикли відзначати цю дату 1 вересня, коли офіційно розпочалася Друга світова війна, як коли німці напали, нацистська Німеччина напала на Польщу. І майже ніколи не беремо до уваги, що фактично десь через 2 тижні радянські війська увійшли на територію Польщі і захватили, фактично розділили з Німеччиною всю територію Польщі. От я знаю, що довелося тобі нездавно бути у Польщі. Були вражені, я був так само з тобою, були вражені численними прапорами польськими, які були без чорних стрічок, до речі, тому що вони хотіли цим фактом, як казали, показати, що ми були незламлені, і Польща вистояла, і вистояла як проти німців, так і проти Радянського Союзу. Але у цій всій історії якось непомітна роль України, адже в ході наступу Радянського Союзу на Польщу Україна у нинішній території, фактично виникла Україна в нинішній території, були приєднані в ході окупації західні території Польщі, Закарпаття так само відійшло. От скажіть, будь ласка, як нам дивитися на цю дату? Чи можуть бути якісь історичні різночитання цієї дати, скажімо, між поляками і українцями? Як сприймати нам цю окупацію, а це була окупація, коли Радянський Союз напав на незалежну Польщу? Різні погляди різних народів на історію – це абсолютно закономірне природне явище. Так само, як дві людини стоять поряд, бачать один той самий об'єкт, але опишуть і згадають його по-різному. А якщо додати, що якщо дві людини дивляться на третю людину і мають кожний з ним свої стосунки, то оцінка цими двома особами третьої особи може бути абсолютно діаметрально протилежна. Тому це нормальне явище, однакової точки зору. Ну, добитись можна, але все залежить від конкретної ситуації. Що стосується 17 вересня 1939 року, однозначно, що Радянський Союз і Німеччина поділили Польщу, і що просування німецьких військ, що просування радянських військ на територію тодішньої Другої Речі Посполитої, це був факт окупації. І, між іншим, дуже цікава дилема виникла у Львові, тому що польський гарнізон тримав Львів. Спочатку до Львова підійшли німці, потім до Львова підійшли радянські війська, а там ще був польський гарнізон. І от німці пропонували полякам здатися німецькій стороні відповідно і казали, що якщо ви здастеся з нам, то ви залишитесь в Європі. Німці ототожнювали себе Європою, ну, географічно, само собою, це так і є. І ментально просто гітлерівський режим – це зовсім інше питання. А поляки вирішили питання таким чином, що вони здалися все-таки радянським військам. Але це була почесна здача, їх пропустили потім через кордони, вони пішли в Румунію. Тобто мова йде про що? Мова йде про те, що от на прикладі львівського гарнізону поляки конкретно опинилися, кожна польська частина опинилася перед вибором, що робити. Добре, це вже відбулося. І в 39-му році Радянський Союз провів дуже грамотну, крім того, що приніс свою владу на штиках, дуже грамотну політику в перші місяці в тому відношенні, що було заявлено, що це визволення західноукраїнських земель. Радянські війська зупинились практично на так званій лінії Керзона, яка була проведена ще на початку 20-х років. По умовній, знову таки, бо точно визначити дуже важко, етнічній
межі між українцями і білорусами з одного боку і польським етносом з іншого боку. Тому в цьому відношенні навіть пізніше британський уряд вимагав від польського уряду вигнання, який був на той час в Лондоні, щоб поляки визнали, що за лінією Керзена це вже не польська територія. І зрештою протягом війни, потім після війни Ялтинська, Потсдамська конференція було усталено, що кордон буде йти по лінії Керзена. Це було зручно всім тогочасним політикам, бо вони казали, що це не ми придумали цю лінію, а це ще ж попередники, ми на Версальській конференції вирішили, що буде так. І далі знову починається колізія. На сьогоднішній день, коли поляки заявляють, що ця територія була окупована, це правда. Але чи це А, після якого вони хочуть сказати якесь Б, оце вже питання. Тому що далі, насправді, поза констатацією цього факту, поляки нічого сказати не можуть. Десь до певної міри от відновлення в пам'яті, відзначення цих дат пов'язано з цією політикою партії «Право і справедливість», яка звертається дуже активно до історичних дат, і це їхнє право, і це право польського народу. Але цілий ряд історичних дат ставлять, скажімо так, знак запитання перед сусідніми народами. Не буду навіть говорити про українців, а, наприклад, поляки стали обговорювати питання, що Німеччина повинна, не пам'ятаю скільки, 50 мільярдів доларів полякам за те, що... Контрибуція. Да, контрибуції, виплати контрибуції. Проблема там полягає в чому? Польща визнала, що ніяких контрибуцій свого часу вона не вимагає. Офіційна нинішня Польща є спадкоємцем Польщі, яка виникла в 40-х роках, значить ця влада визнала. Плюс Польща так чи інакше отримала після війни досить багато німецьких або спірних німецько-польських територій, тобто вже якби вони отримали контрибуції. Це знак питання щодо німців. Щодо українців питання зв'язані із Волинською трагедією. І оце от... Сергію, я переб'ю тебе і хотілося б на завершення першої частини нашої передачі досить коротко. Як сучасні України в сучасних умовах незалежності сприймати дату 17 вересня 1939 року? Ну, якщо конкретно про 17 вересня, то знову-таки історія дуже складна штука. І в даному випадку вийшла дуже своєрідна річ, що дійсно, і це чистісінька правда, що Сталін для того, щоб розширити території своєї імперії, він використовував питання національне і проводив це розширення на території України під лозунгом «Воз'єднання українського народу», що він цьому сприяв. Тому, зрозуміло, ця дата не може відзначатись нами як свято, тому що це була заміна польської окупації на радянську окупацію. А з іншого боку, скажімо, ставити питання виключно про окупаційний режим, ну, насправді досить складно, тому що під окупацією була абсолютна більшість територій України, формально існувала в складі Радянського Союзу Українська Радянська Соціалістична Республіка, і на будь-який аргумент, коли говорити, що це на 100% окупація, може бути якийсь маленький контраргумент і навпаки. Тобто ця тема ще потребує додаткового дослідження і додаткового якогось офіційного визнання, все-таки як реагувати більшості населення на цю тему? Я думаю, що потихеньку просто ця тема має забутися. На порядок денний прийдуть інші теми, які більш актуальні. І інші теми. Що ж, на цьому завершимо першу частину нашої передачі. За кілька секунд знову повернемося до студії. Повертаємося до студії. Нагадую, що нашим сьогоднішнім гостем є історик Сергій Лип'явко. Пане Сергію, глава Української держави, перебуваючи в Організації Об'єднаних Націй, звернувся до держав світу з черговим зверненням щодо визнання Голодомору 32-33 року геноцидом українського народу. Ми можемо згадати, що 24 держави вже визнали ще раніше. Ця історія в нас продовжується, якщо не помиляюсь, з 2009 року, коли це
було перше питання офіційно поставлено на світовій арені. У мене питання до тебе у наступному. Чому сьогодні президент Порошенко знову педалює цю тему? Чому це так важливо для України, щоб геноцидом було визнано наш Голодомор? Позиція президента є абсолютно вірною. Він продовжує ту традицію, яка вже склалася в українському політикумі і яку повністю підтримує українське суспільство. Хочеться нагадати, що дуже важко ми йшли до загального визнання в українському суспільстві Голодомора, найбільшої трагедії українського народу, але ті політичні сили, які цього не визнавали, уже, сподіваюсь, відійшли в історичне небуття. І тому президент, як представник народу на всю світову спільноту, тепер вимагає, щоб це було визнано на загальносвітовому рівні. Адже Голодомор – це була не тільки найбільша трагедія українського народу, а одна з найбільших трагедій в історії людства. І щоб такі трагедії не повторилися, повинні бути подібні дати, подібні події визнані на міжнародному рівні і повинні бути продумані механізми, як цьому запобігти. І я думаю, що послідовна позиція України, от на сьогоднішній день 24 країни визнали, послідовна позиція України, якщо буде продовжуватись такий дипломатичний своєрідний тиск України все-таки на світову спільноту із пред'явленням всіх відповідних фактів, які існують, то це дасть свій результат. І 24 країни, з одного боку, це добре, з іншого боку, має бути 60, 80, 120 країн, які б визнали це. Зрозуміло, що ще є одна сторона, тому що якщо є злочин, то є жертва, але є і злочинці. І очевидно, оце вже питання про злочинця, який привів до Голодомору, воно так чи інакше постає, коли говориться про сам злочин. І тут, зрозуміло, насамперед виходить питання про ставлення міжнародної спільноти до Росії, в тому числі з цього питання. Вона є спадкоємцем Радянського Союзу, тим більше. Росія визнала себе спадкоємцем Радянського Союзу, причому у всіх сферах. І, відповідно, очевидно, що Росія усіма силами буде цьому противитися. Деякі аналітики вважають, що така гучна заява на 85-ту річницю, так само вона неспроста. Нам мало якоїсь моральної сатисфакції, нам ще й потрібні якісь прагматичні рішення з цього питання. Дехто каже, що визнання геноциду може потягнути за собою ще якісь матеріальні претензії до правонаступника, до Росії, яка мала б якимсь чином відповідати і матеріально за ті злочини, які були скоєні Радянським Союзом. Тим більше, ти сказав кілька хвилин назад іще про досвід Польщі, яка зараз починає говорити про певні претензії до Німеччини за розв'язання Другої світової війни і за вторгнення до Польщі. Наскільки це реалістично, що Україна в якомусь там майбутньому може претендувати на матеріальне відшкодування шкоди? Справа в тому, що злочини проти людяності не мають терміну давності. І в цьому відношенні, чи через рік, чи через 10, чи через 50, якщо буде визнано Голодомор геноцидом, а геноцид свого часу було визначено злочином проти людяності, то це автоматично тягне не пошук злочинця, а зрозуміло, хто привів до цього, відповідальність Росії щодо Голодомору геноциду. В цьому відношенні, зрозуміло, з одного боку, дуже цинічно перераховувати людські жертви на гроші, але, з іншого боку, така міжнародна практика існує. І насамперед, найбільший масштаб такої практики був пов'язаний якраз із Голокостом, коли Німеччина взяла на себе зобов'язання і послідовно їх виконувала і виконує щодо єврейського народу. Перейдемо до наступної теми. Стало відомо, що відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу, Міністерство оборони видало наказ, за яким затверджуються нові зразки військової
форми одягу та загальні вимоги до знаків розрізнення військовослужбовців. Дуже цікава тема. Ми бачили, як на День Незалежності по Хрещатику марширували наші вояки в нових одностроях. Бачили, що вони мають певні схожості з історичними нашими джерелами і козацької доби, і Української Народної Республіки, і повстанської армії. Ти, як історик, можеш прокоментувати, наскільки Україна потребує і в якому вигляді має відбуватися оця зовнішня реформа, скажімо, нашого війська? Адже нерідко історики, дослідники кажуть, що символи і саме не зміст, а зовнішня частина дуже велике значення має для того, щоб підняти якийсь патріотизм, щоб вдихнути якесь нове дихання у життя держави. От як ти можеш оцінити ці процеси, наскільки вони в Україні, можливо, забарилися, чи вони на часі, чи, можливо, ще до них треба якісь більш історичні дослідження, щоб якусь історичну правду в першу чергу запропонувати, а не займатися якоюсь фантазією, як дехто каже. Значення символів, починаючи від гербів і закінчуючи формою, в даному випадку, якщо ми про неї говоримо, не можна недооцінювати. Це дуже важливо і діє на рівні підсвідомості. Тому, власне кажучи, існують цілі науки, які говорять про велике значення символів. Що стосується нової української форми, то так, дуже не стежачи за процесом її виготовлення, я не розумію одного моменту. Мені здається, що мало працювати кілька конкурентних, скажімо так, дизайнерських груп, які пропонували форму. Тому що, якщо працює хай одне, хай прекрасне модельне агентство, скажімо так, військове, але тим не менше треба бачити якусь альтернативу. Це мене відсутність альтернативи у пропозиціях. Ясно, що альтернатива зараз є. Ця недавня напіврадянська форма, хоча вона вже і не зовсім радянська, але тим не менше. Тому де конкуренція? Це в мене перше запитання. Друге запитання, коли я продивився знаки розрізнення, які пропонують. Мені, в принципі, і дизайн форми, і знаків розрізнення мені сподобалися. Але, скажімо, щодо танкових військ, для Чернігова це актуально, бо перша тепер уже названа Сіверська танкова бригада – це наша танкова бригада. Чомусь на емблемі зображений не танк, а там рука рицаря із перначем. І от цей момент, який я не зрозумів, і саме за цього моменту я подумав, чому немає інших пропозицій. Очевидно, що ті знаки, які запропоновані, проходять якесь обговорення, в тому числі, або в першу чергу серед військових. Напевно, вони запропонують теж свої зміни бачення, але тим не менше от питання конкуренції в пропозиціях має бути. Що стосується того, щоб змінити форму, змінити самі погони, наприклад, знаками розрізнення, я це повністю підтримую. Що стосується звань, то, очевидно, мова йде про те, щоб повернути якісь із них. На даний момент тільки хорунжий повертається. Я розумію, що це замість прапорщика. Колишнього, власне, прапорщик і хорунжий – це одне і те ж. Тому що хоругва і прапор – це різні назви того самого символу. Я не знаю, можливо, б варто було повернути все-таки термін поручник замість лейтенанта, тому що лейтенант, майор, генерал – це терміни, які прийшли в нашу армію з радянської армії, в радянську армію прийшли із російської армії, із різних армій світу. Причому що лейтенант, що майор, що генерал означають головний або старший в різних мовах. Це не страшно, це нормально, але от мені повернення поручника як назви замість лейтенанта, старшого лейтенанта, було б більш, здається, доречне. Керівник робочої групи, яка займалася розробкою нових одностроїв, це Віталій Гайдукевич, він заявив, що нові українські однострої назавжди позбудуться якихось радянських традицій, радянського минулого. Чи варто взагалі від усього відмовлятися, чи, можливо, щось було б необхідно і залишити? Наприклад, десантники, або їх ще називають
повітряні сили, так? Зараз високомобільні десантні війська, так? Тобто вони от не дуже хочуть відмовлятися від тільняшки там чи своїх блакитних беретів. Щось, можливо, варто було б залишити, чи все-таки логічно все-таки почати все із чистого листа, повернувшись до якихось розробок, які сягають, ну, більш давню історію нашої України? Ну, якщо брати про більш давні приклади нашої України, то це 1918, початок 20-х років, армії УНР, січові стрільці. Ну, і потім, в другій половині 18-го століття, існували стандартизовані, затверджені мундири українського козацтва гетьманщини. Тому звідки черпати якісь приклади є. І хоч ця традиція переривалася, але тим не менше вона існувала. Причому щодо, наприклад, військового одягу 18-го століття, не так давно була захищена дисертація, є всі креслення, так що що добре, що з чого брати є. А що стосується радянськості, то, ну, знаєте, все одно, на сьогоднішній день форма всіх армій світу, тенденція так з 19 по 20 століття, це все більш стає все більш раціонально. Як не дивно, в 19-18 століття вона не завжди була раціональна. Там багато було від традиційного, скажімо, шапки незручні і так далі, тому подібне, але раціональності. І раціональний, скажімо, кітель, форма кітелю, як там нашиті кишені, це абсолютно вже не зв'язано з ідеологією. Тому мені здається, що позбуття радянськості в даному випадку має бути синонімом просто, що вона має бути максимально раціональною. А от таких от моментів, як тільняшка, фактично, оця от тільняшка десантників – це є чи не єдиний на сьогоднішній день камінь спотикання. Тому що матроска, скажімо, полосата, ця тільняшка у моряків, вона є в усьому світі. Значить, там питання не стоїть щодо них. Щодо десантників, ну, треба вирішувати питання миром, тому що якщо із-за десантної тільняшки почнеться якась маленька війна, хай в головах, то це буде погано. Можливо, почекати час, можливо, зміна має відбуватися загальним консенсусом. Не кажу ще одного моменту, що наші високомобільні десантні війська, вони вже не ті десантники, які були коли, сил об'єктивних обставин. А, на жаль, кількість стрибків, вертольоти, авіаційна техніка, яка переміщує їх, це вже зовсім інакше, чим було раніше. І, наприклад, танки у цих десантних військах – це нонсенс з точки зору радянської військової стратегії, коли десантників не могло бути важких танків. Тобто тут є і трансформація самих цих військ. Можливо, в підрозділах, які прямо зв'язані із переміщенням повітрям, хай вони залишають собі щось таке, інші – ні. Ну, але це, я думаю, треба віддати на розсуд самим десантникам за участі всіх інших. Будемо сподіватися, що ці суперечки навколо окремих елементів реформи однострою, вони не стануть називати взагалі реформи нашої армії. 23-24 вересня у Києві відбувся фестиваль «Камрадфест 2017 рік». Така подія, яка дуже відома історикам, в першу чергу археологам, і менш відома широкому загалу, але вона стосується кожного. Це фестиваль традиційний так званих чорних копачів. Це проблема для Чернігівщини, ми знаємо, досить вона відома. В переддень ще минулого року, минулого фестивалю цього «Камрадфест», спілка археологів України робила вже відповідну заяву до органів влади з приводу, що треба робити із чорними копачами, яким чином цю проблему вирішити, адже за пошуками скарбів, повідомлялося, руйнується наша історія, тому що люди вибирають якісь там артефакти, забуваючи про дослідницьку роботу. От як ти можеш прокоментувати цю подію? Отак в Україні легально відбувається фестиваль людей, які так чи інакше порушують законодавство України? Ну, от тут якраз я погоджуюсь, що треба педалювати на цій останній тезі. Група людей порушує законодавство України. Причому порушує декілька законів, в тому числі, як мені здається, можна говорити про порушення Конституції, тому що все, що знаходиться в надрах, є власністю народу України.
в одній статті Конституції це вказано. Відповідно, якщо ця група людей може офіційно проводити фестивалі, то визнавати цього не можна. А інше питання, що з цим робити? Тому що не визнавати, далі породжується наступне питання. Закривати на це очі чи жорстоко це, з цим розправлятися? Наша держава показує свою безсилість не тільки в цьому питанні, а в багатьох інших. І очевидно, що жорстка розправа неможлива. А в даному випадку, якщо говорити про мою позицію, має бути заборона, але як дотриматися цієї заборони? І мене турбує найбільше... Заборона чого саме? Заборони копати. Копати. А раз заборони копати, то якщо люди, які порушують закон, збираються і офіційно або напівофіційно проводять урочистий захід, то очевидно, що це теж неправильно. Але мене найбільше турбує саме втрата культурних цінностей, які вже не повертаються. Причому дуже важливим моментом є що? Цінні речі знайдені, якщо вони з дорогоцінних металів, вони переплавляються, якщо не продаються так напряму, то вони переплавляються, вони зникають. Якщо осідають у приватних колекціонерів, це ще не найгірший варіант. Вони потім можуть колись перейти до держави, колекціонери іноді дарують, заповідають свої речі державі. Але переплавка раз, і друге – вивіз за кордон. На сьогоднішній день я знаю, що дуже багато, скажімо, печаток князівської доби опинилось в Росії. В Росії платять за свинцеві печатки чернігівських князів, київських і інших князів на території України дуже великі гроші, і тому печатки перекочовують в ту частину світу. Мало того, вони видаються за печатки князів Північно-Східної Русі, що веде до чергової фальсифікації історії. Тому я про проблему чорних археологів знаю давно від наших археологів. Я стикався з тим, з прикладами, коли чорні археологи приносили, показували якісь речі. Проблема болюча, але поза законодавчим полем, яке існує, я не знаю, як її можна вирішити, бо компроміс, очевидно, досягнути дуже важко. Нагадую, сьогодні ми спілкуємося з істориком Сергієм Лип'явком. Сергій, 22 вересня на місці Партизанського лісограду, це у Єлинських лісах на Щурщині, 16-й рік поспіль було відзначено День партизанської слави. Так, досить пишно, як кажуть, із участю влади, громадськості, політичних організацій. Разом з тим у пресі виникає багато питань і претензій з приводу нашого партизанського минулого, адже Чернігівщина – наш край партизанського славу, саме це ми читаємо, коли в'їжджаємо на територію нашої Чернігівщини, і саме ці претензії стосуються їхньої ролі партизанів під час Другої світової війни, наскільки це дійсно слава, чи, можливо, є ганьба, а нові факти, нові документи, які зараз починають бути доступні багатьом дослідникам, вони свідчать про те, що історія не настільки однозначна. От питання до тебе, що як історик, що ти пропонуєш, як ставитися до відзначення подібних от рухів, скажімо, партизанських рухів у нинішній Україні, особливо з оглядом на декомунізацію, чи потрібно ці дві речі поєднувати, чи можливо взагалі закрити на це очі і, як кажуть, не ворушити прошле? Коли в 2014 році почались відомі нам події і, власне кажучи, російсько-українська війна, то багато чернігівців згадали, що Чернігів – край партизанської слави. І я знаю десятки людей, які були готові вести партизан... Ну, знаю десятки, але таких людей було сотні і тисячі, які були готові і зараз готові вести партизанську війну у випадку, якщо чобіт окупанта ступить на нашу землю. Тому сама згадка про те, що на Чернігівщині були партизани і можна згадати про партизанський рух і його відновити, для мене не є якимось негативом. А інша річ, що коли президент Кучма, згадуючи своє дитинство, під тиском, очевидно, ветеранів, але плюс маючи до цього певні сантименти, у 2001 році проголосив оцей День партизанської слави, ясно, що це мало ще таке радянське забарвлення, радянсько-патріотичне забарвлення.
Щодо самих партизанів, уже давно очевидно, що партизанський рух був дуже неоднорідний. В партизанському русі було присутнє все. Були присутні справжній героїзм, була присутня реальна боротьба проти загарбників. Але був присутній провокативний елемент за допомогою загонів НКВД, які просто рядилися в партизани, провокували німців на спалення сіл. Це все відомо. Щоденники Попудренка, який писав досить просто, безхистрісно, вони описують, що було у партизанських загонах, і приймати це, ну, скажімо так, можна тільки як трагедію, тому що було всяке, і як називати людей, які розстрілювали своїх же людей, своїх громадян, це питання, знову-таки, для когось може бути відкритим, але можна твердити, що це злочини представників влади у партизанському русі. Якщо говорити про ту саму Корюківську трагедію, вона могла бути недопущена партизанами, принаймні на другий день. Нічого не було зроблено для того, щоб захистити мирних жителів. Тому що провокація німців, провокація карателів з тим, щоб дискредитувати окупаційний режим, і це правильно, але дискредитувати за допомогою крові мирних жителів, це була політика Москви. І партизанські керівники, поза низовими, які діяли, скажімо, як колишні атамани в Україні, але ті керівники, які контролювались Москвою, вони діяли повністю на виконання ось цих от провокативних вимог Кремля. Тому партизанський рух просто дуже складний. Як людина, яка виросла на Чернігівщині, я пам'ятаю, в 70-х роках дуже багато було різних святкувань, зв'язаних з партизанським рухом. Були дуже цікаві речі, що, наприклад, збирались партизани в якомусь лісі, ставили стіл, і хтось із партизанів міг, але це було практично кожен раз, піднімав тост і казав: «Так вип'ємо за поповнення наших рядів». Тобто ситуація виглядала так, що потім починалися ті самі приписки до партизан, чисельність їх збільшувалася, збільшувалася чисельність і різноманітність їхніх подвигів. Взагалі, коли приблизно десь на початку 2000-х років українські історики прикинули, ну, власне кажучи, російські, білоруські це робили, скільки партизани знищили живої сили і техніки противника, то вийшло, що німецький вермахт був менший, чим кількість тих, кого знищили партизани. Чим ця статистика. Анекдотів можна розказувати дуже багато, як купляли, ну, це анекдот, зрозуміло, я абсолютно не в даному випадку знову-таки відділяю це від того, що відбувалось реально, але анекдоти про партизани придумали про тих псевдопартизани навпаки. Тому що робити з цим днем? Я особисто думаю, що нічого знову-таки страшного, що його відзначають, немає, тому що знову-таки партизанський рух був складний. Але мені здається, що просто якщо це буде переведено у русло громадської ініціативи, не на рівні влади, а громадської ініціативи, будь ласка, хочете, відзначайте. На здоров'ячко, приносьте квіти, збирайтеся, лісоград відкритий, ніхто цьому заважати не буде. І, можливо, якщо це буде не організовано владою, то, по-перше, відійде питання, наскільки це свято офіційне, неофіційне. І якщо воно виживе як громадська ініціатива, то нічого поганого я в цьому не бачу. 19 вересня в Корюківці невідомими активістами, які називають себе український рух «Січ, молодь», був скинутий з постаменту бюст Олександра Гарнієра. Ну, він нам відомий тим, що під час громадянської війни він командував першим революційним полком імені Леніна. Він брав участь у подіях ще раніше в штурмі Зимового палацу, учасник громадянської війни 17-22 років. Воював на стороні більшовицької Росії, брав участь в організації Всеросійської чрезвичайної комісії ВЧК, брав участь у придушенні нашого збройного опору, наших студентів і молоді під Крутами. Тобто людина, яка
є уособлення, можливо, всіх тих більшовицьких речей, проти яких сьогодні в нас здійснюється офіційна політика щодо декомунізації, десовітизації, і фактично підлягає тому, щоб дійсно його постамент був знесений. Але тут така от складність. Постамент, який знесли активісти, невідомі активісти руху «Січ», це постамент, який стоїть на могилі, тобто на реальній могилі. От як діяти в питаннях декомунізації із постаментами і символами, які знаходяться на похованнях? І фактично, чи це не є якийсь подвійний стандарт? З одної сторони, ми дотримуємося, виконуємо законодавство, з іншої приступаємо якісь моральні питання. От у суспільстві виникає таке подвійне ставлення до того, що відбулося на прикладі Гарнієра, на прикладі Корюківки. Ситуація, яка виникла в Корюківці, мене здивувала. Я особисто думав, що закон про декомунізацію вже виконаний по всій Чернігівській області, тим більше, що хоч його виконання йшло місцями досить складно, але тим не менше, в цілому, скажімо, по перейменуваннях вулиць і з цілим рядом інших випадків це все пройшло досить успішно. На мою думку, в Корюківці сталося що? По-перше, не був виконаний все-таки закон про декомунізацію. Ця особа, судячи із його формальної біографії, підпадає під декомунізацію, в просторі пам'яті українців. Відповідно, постамент має бути знятий, якщо його хочуть зберегти, перенести на територію музею, або якщо є родичі, забрати до себе. Але якщо є колізія із могилою, то тут вступає в дію, крім закону про декомунізацію, і закон про поховання, який ніхто не відміняв, якого не зовсім у нас дотримуються, але тим не менше. Нормальним способом вирішення питання є так, як нарешті зробили в Чернігові, коли перенесли могилу Попудренко на кладовище. І в такому випадку, якщо на кладовищі буде знаходитись його могила, і всі, хто хоче, будуть приносити до нього квіти, причому якщо квіти будуть купляти за свої гроші, то це тим краще, і тільки так і має бути, тоді все нормально. Але якщо в святковий для України день представники влади, так як я знаю, це відбулося, якщо це правда, таким способом, очевидно, квіти купляли за державні кошти, це ще одна більша проблема. Принесли квіти до пам'ятника особі, яка підлягає декомунізації, то ясно, що тут маємо свідчення того, що отой совок, про який ми говоримо, він ще просто не вийшов з голів багатьох людей. Я не схильний, скажімо, звинувачувати в чомусь тих самих представників корюківської влади, але це констатація факту, що те, що відбувається у нас в головах, стає об'єктивною реальністю і навпаки. І очевидно, ми маємо десь ці останні приклади, коли ще суспільство, принаймні в цьому відношенні, не змінилося і не поставило остаточну крапку в питанні, ну, принаймні, цієї формальної декомунізації. Ти знаєш, хочеться закінчити передачу на більш якійсь мажорній ноті. І я хочу тебе попросити прокоментувати рішення Чернігівської міської ради, яка нещодавно прийняла програму підтримки народжуваності в місті Чернігові на 17-22 рік. Дуже приємно, що депутати запропонували таку схему, що при народженні першої дитини з бюджету міського буде доплачено 5 тисяч, за другу дитину 10 і за 20 тисяч за народження третьої дитини. Це якийсь от оптимізм викликає у нашому суспільстві. Як от ставитися до цього? Чи це все-таки якась гіркота в тому розумі, що ми настільки вже в такій депресивній зоні, коли населення зменшується, що треба людей вмовляти саме і мотивувати до того, щоб вони народжували дітей? От як ставитися до таких от рішень? Як на мене, це, в принципі, гарна така спонука для того, щоб батьки більш переконливо і оптимістично дивилися в майбутнє. Як ти думаєш? Нічого. На мою думку, і попередні питання, які ми розглядали,
теж звучали, і відповіді на них були досить оптимістичні. Що стосується допомоги на народження дітей, я вважаю, що цей крок абсолютно правильний, вчасний, особливо після попередньої заяви мера, що українці повинні мати троє більше дітей. Можу сказати, що у мене троє дітей, але коли вони росли в 90-х роках, ніякої допомоги від держави, від міста не було. Цей фактор матеріальної допомоги, він є з одного боку символічним, з іншого боку таки дійсно допомагає пережити молодій сім'ї оті от перші труднощі, які виникають при народженні дитини. Тобто я вважаю, що все одно значною мірою це акт символічний, але це дуже добрий символ. Виростити дитину це не допоможе, треба, сказавши «а», робити наступні кроки, наприклад, збільшення кількості дитячих садочків у Чернігові. Можливо, певна компенсація батькам за плату за ці самі дитячі садочки. Але головне, в Чернігові треба, як і в усій Україні, створювати виробництво, щоб батьки могли добре заробляти і за ці гроші могли утримувати своїх дітей. В будь-якому випадку це все питання, які залежать значною мірою від політики місцевої влади, і я бажаю, щоб в цьому напрямку ми рухалися більш впевнено і щоб це принесло результати не десь колись, а чим швидше. Приєднуюся до твоїх слів, і так хочеться сказати, що кохайтеся, чорнобриві. Нагадаю, що гостем нашої студії є доктор історичних наук, професор Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя Сергій Лип'явко. Дякую тобі за цікаву розмову, запрошую ще. Дякую. Всього найкращого, до нових зустрічей. До побачення.